Звідси одна із причин, чому ми обрали саме Україну та український конфлікт для проекту. Бо дехто може запитати, чому не Сирія або Африка. Мало хто знає, що українська діаспора в Бразилії зараз нараховує близько 500 000 українців. Таким чином ми хочемо як виховати наших громадян, так і зблизитися із українською діаспорою, співпрацювати із нею і допомогти Україні. На даний момент наша мета до кінця місяця – досягнути числа тисячі дітей із зони конфлікту, яким ми хочемо допомогти. Ми розуміємо, це небагато по зрівнянню з тим, скільки таких дітей по всій країні. Але це та допомога, яку ми можемо і хочемо вам надати. But at least is a little bit of help we can provide at this moment. Ежедневно у нас была большая программа, которая была рассчитана с самого утра до самого вечера, и мы постоянно чем-то занимались. У нас даже не хватало времени для сна, потому что у нас было столько эмоций. Также мы посетили два чудеса света. Это водопады Игуасу и Иисуса Христа в Рио-де-Жанейро. Мы летали по Бразилии, побывали в больше чем 10 городах. Также мы ездили машиной, заезжали в разные поселки, где проживает украинская диаспора, знакомились больше с бразильскими традициями. Еще у нас было 3 дня, так, когда мы жили в бразильских семьях. Мы полностью наполнились тем, как и чем вообще дышат бразильцы.